Вітаю у вікнах. Мене звати Яна Брензей. Разом із командою ми зібрали для вас тільки головне. Вперше понад 7 тисяч інфікованих виявили в Україні за добу. Захворюваність на ковід б'є рекорди другий день поспіль. Найбільше випадків зараження вчора підтвердили в Києві, на Харківщині та Одещині. Рекордну кількість недужих минулої доби зафіксували в 6 областях. І захворюваність зростатиме, прогнозують у Міністерстві охорони здоров'я. Этот сезон, в который мы входим, наверное, он будет самый тяжелый с момента вообще возникновения этой проблемы. В ближайшие несколько месяцев мы ожидаем рост заболеваемости, а уже ближе к марту, возможно, раньше, никто этого не знает, может быть, ситуация несколько улучшится. Нагадаю, якщо за добу виявлятимуть понад 9,5 тисяч інфікованих, країна може повернутися до тотального карантину. Адже медична система не впорається з такою кількістю хворих, про це попередив президент Зеленський. Нині ковідні лікарні завантажені на 63%, на Одещині та Луганщині зайняті більш ніж 90% ліжок. Та окрім нестачі місць у шпиталях, країна може зіткнутися із дефіцитом медиків, констатують у МОЗ. Їм дають дихати по черзі. У Павлограді, що на Дніпропетровщині, катастрофічна нестача кисневих концентраторів для хворих на ковід. Тож, аби отримати хоч трохи кисню, пацієнти вимушені чекати, доки апарат звільниться. Щоб їх врятувати, родичі шукають, де ці концентратори придбати, та правлять за них по 30 тисяч і більше. Чому за 7 місяців, які коронавірус шириться Україною, місцева влада так і не забезпечила лікарні життєво важливим обладнанням? Юлія Любарчук дізнавалася. Пані Тамара розповідає, як тиждень тому її чоловік Іван з двобічною пневмонією потрапив до Павлоградської опорної лікарні, яка приймає хворих на коронавірус. Його легені були ушкоджені ковідом майже наполовину. Вже наступного дня після ушпиталення родичів чоловіка ошелешили новиною. В медустанові катастрофічний брак кисню для пацієнтів. Першу ж ночі ми давали кислород, і мені на другий день сообщили, що нам потрібно шукати. Самим покупать оксигенатор, потому что их не хватает. Их мало, людей поступает много, их не хватает никому. И вместо того, чтобы 2 часа дышать, ему давали полчаса дышать, потому что надо следующему дать. Родичі Івана кинулися самотужки шукати кисневий апарат по всій області. Дуже тяжело знайти кислородні балони і ось ці вот кислородні апарати, які, ну, вони просто дорого стоять. Мені називали від 30 і вище тисяч, там 50, 30, ну, від 30 вище повинні прийти балони кислородні, ми їх чекаємо. Опорна лікарня Павлограда не єдина, пацієнти та медики якої зіткнулися із кисневою недостатністю. Бракує апаратів і в міській лікарні інтенсивного лікування. Нині там 24 пацієнти в тяжкому стані, які потребують чи не цілодобової кисневої підтримки. Аби допомогти хворим, медики дають їм дихати по черзі. Как мы выходим из положения, у нас те кислородные концентраторы, которые есть, они просто час дышит один пациент, час другой, то есть они обрабатываются, и таким образом мы решаем эту проблему. Про допомогу у соціальних мережах благають і лікарі в Новомосковську. Уважаемые кандидаты в депутаты, бизнесмены города, я не знаю, кто еще. Пожалуйста, крайне нужны концентраторы кислорода в больницу. Больные умирают без аппаратов. Мы отказываем в госпитализации, потому что нет мест в больницах и аппаратов. Обласні урядники кажуть про нестачу кисневих апаратів. Знають, певнять, така проблема нині по всій країні. Мовляв, стрімке збільшення кількості хворих перевершило всі очікування. Проте посадовці заспокоюють, кисень у лікарнях Дніпропетровщини буде. Регіон отримав субвенцію 60 мільйонів гривень, аби закупити обладнання. Залишилося дочекатися постачання. Враховуючи, що на сьогоднішній день спрощено механізми закупівлі як кисневих концентраторів, так і проведення робіт щодо технічного забезпечення кисневих станцій, кисневих мереж і так далі, це можливо зробити швидко. В обласному департаменті охорони здоров'я обіцяють, що до кінця жовтня медзаклади нарешті одержать життєво потрібні хворим на ковід кисневі апарати. Поки ж лікарям доведеться обирати, як і скільки дихати коронавірусним пацієнтам. Юлія Любарщук, програма «Вікна», СТБ.
Українські військові вперше за майже 3 місяці режиму повної тиші відкрили вогонь у відповідь. Сталося це ввечері поблизу населеного пункту Артема. Противник зі стрілецькою зброєю поціляв українські позиції. Аби зберегти життя наших воїнів, командування ухвалило рішення стріляти у відповідь. Загалом за минулу добу у штабі ООС нарахували 5 атак російських найманців. Біля Авдіївки бойовики гатили з гранатометів. Уже сьогодні від опівночі вони двічі порушили тишу. Втрат серед українських вояків немає. Позавчора, нагадаю, внаслідок ворожого обстрілу був травмований один наш захисник. Військовий парад на 30-ту річницю незалежності України таки відбудеться. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Огляд військ, які раніше планують провести на Хрещатику та Майдані Незалежності, і запросять туди іноземних гостей. Це буде перший парад за каденції Зеленського. До цього від такого формату святкування річниці Незалежності він відмовлявся. Казав, що військова техніка має бути на передовій, а не в мирному Києві. А парад треба проводити після повернення окупованих територій. Тож 2 роки поспіль День Незалежності святкували більш цивільно виступами українських співаків. У Грузії розшукують озброєного терориста, який напередодні захопив заручників. Чоловік із автоматом та гранатою вдерся до відділення банку в місті Зугдіді. Там були 43 людини, серед них працівники та клієнти фінустанови. Терорист вимагав $500 000 за їхнє звільнення. На зв'язок вийшов у прямому ефірі телеканалу. Він наказав одному із захоплених зателефонувати до студії і переказати вимоги. Перемови тривали кілька годин. Злочинець погодився відпустити більшу частину бранців, залишивши 3 у заручниках. На цих кадрах видно, як людей виводять по одному. Вже ближче до ночі правоохоронці занесли до філії банку чорну сумку із грошима. Потім зловмисник у камуфляжній формі і балаклаві вийшов з приміщення. Руку підняв, у ній, ймовірно, була граната. Після цього він сів у поліційне авто і утік. Нині його розшукують правоохоронці, припускають, що нападник попрямував до Абхазії, яка наразі не підконтрольна Грузії. Братися до зброї і захищати Нагірний Карабах, закликав своїх громадян прем'єр-міністр Вірменії. Він певен, дипломатичним шляхом цей конфлікт нині не вирішити, тільки війна. Це, мабуть, єдине, в чому з ним погоджується офіційний Баку. Армія Азербайджану прямує вглиб невизнаної республіки. За останню добу вона встановила контроль ще над 20 поселень. Та за розв'язання територіального конфлікту високу ціну платять мирні люди – і вірмени, і азербайджанці. Родина Саркісян втратила все за лічені хвилини. Після чергового обстрілу Степанакерта, столиці невизнаної республіки, від їхнього будинку лишилися самі руїни. Куювали наших дітей. Що це за життя таке? Мені просто бракує слів. Ми весь свій вік зводили наш будинок, і ось тут руїни. Дякувати Богу, що всередині не було дітей. З-під завалів витягають дивом вцілілу курку. У родині це сприймають за знак Божий. Тепер це член сім'ї. Житиме, скільки їй судилося. 30 років тому була війна, наш будинок зруйнували. Тепер ми знову втратили домівку. Все своє життя ми живемо в страху. Етнічні вірмени в Нагірнім Карабасі певні, азербайджанці навмисно гатять по житловим районам, аби все понищити вщент. І люди не мали іншого порятунку, як тікати з земель, які вони історично вважають своїми. Снаряди розриваються в місті. Нічого другого. День через день снарядами посипають ще й населений пункт Шуші. Це місцевий шпиталь. Тут на кожному вікні мішки з піском. Аби в разі обстрілів розбиті шибки не поранили ще більше десятки посічених війною пацієнтів. Кожен день поступають і уходять нові пострадавші. От ви зараз зняли деяких, вони пострадали від артобстрілу сьогоднішньої ночі. Атмосферованого артобстрілу в різних районах, не тільки в Степанакерті, але й в селі Шош. Перемир'я не діє, хоча сторони оголошували його вже кілька разів. Прем'єр-міністр Вірменії вчора публічно заявив, тепер тільки воюватимуть. І закликав громадян братися до зброї. Ми всі маємо зрозуміти, що Нагірно-Карабаський конфлікт на цьому етапі не має дипломатичного рішення. Тому ми маємо воювати, допоки для цього дипломатичного рішення не настане час. Про владнання конфлікту суто військовим шляхом раніше заявляв і президент Азербайджану Ільхам Алієв. Їхня армія надалі просувається і відвоює землі, над якими здіймають азербайджанські прапори. За 20 населених пунктів взяли під свій контроль тільки за останню добу.
На доказ тамтешнє Міністерство оборони демонструє кадри військової техніки із захоплених вірменських позицій. За майже місяць активних бойових дій у Нагірнім Карабасі з боку Вірменії загинуло 834 солдати. Азербайджан про свої втрати не повідомляє. Відомо, що днями під час обстрілу їхнього міста Гянджа загинуло 14 мирних громадян. Ганна Ільїних, програма «Вікна», СТБ. Сутичками з поліцією закінчилося судове засідання у справі Павла Шеремета. Напередодні Шевченківський райсуд поновив слухання щодо вбивства журналіста і подовжив запобіжні заходи всім трьом обвинуваченим. Це рішення викликало обурення активістів. В діло пустили димові шашки, однак правоохоронці активістів відтиснули. Нагадаю, у підриві автівки журналіста слідство обвинувачує ветерана Сергія Антоненка та волонтерок Юлію Кузьменко і Яну Дугар. Вчора захист клопотав, щоби Кузьменко, яка працює дитячою кардіохірургійною в столичному Охматдиті, дозволили поновити операції. А Антоненка, який досі в СІЗО, відпустили під домашній арест. Суд відмовив, натомість на вимогу прокурора на лікарку знову наділи електронний браслет. Понад півтори сотні людей блокували проїзд для автов'язниці, яку Антоненка повертали назад до слідчого ізолятора. За втручання в діяльність працівників правоохоронних органів поліціянти порушили карне провадження. Справжня катастрофа, так кажуть медики залізничної лікарні в Харкові про наступний понеділок, коли до них мають повезти хворих на ковід. Заклад не готовий приймати таких пацієнтів, а тих, хто нині перебуває тут у відділенні інтенсивної терапії, доведеться просто реанімобілями перевозити до інших клінік. Про те, що від 26 жовтня залізничні лікарні Харкова мають приймати заражених коронавірусом, обласні урядники заявили ще два тижні тому. Бо всі опорні заклади регіону вже переповнені, ліжка ставлять у коридорах, а ушпиталюють лише найтяжчі хворих. Тому посадовці перепрофілюють під ковідні інші заклади. Ця залізнична лікарня відома тим, що саме тут майже увесь свій термін ув'язнення пробула Юлія Тимошенко. Клініка спеціалізується на неврології та кардіології. І куди дівати 70 своїх пацієнтів, а надто тяжких, керівники не знають. Ну тоді, я не знаю, хай приїжджають ті, хто це сказали, і хай лікують. Коли у нас немає медикаментів, коли у нас немає оснащення, коли у нас не підготовлені приміщення, як це поїхати зразу? Тільки перегородки, які потрібні нам поставити, щоб відокремити зони, нам потрібно десь 10 днів на їх виготовлення. Ми вчора їх вже заказали. Захисного одягу для медиків мають лише на одну зміну, скаже це директор. Інфекціоніста немає, терапевтів також. Апаратів ШВЛ лише 5. Як із цим набором лікувати ковідних хворих, не розуміють. Лише за сьогоднішній ранок на стіл керівника лягли 20 заяв на звільнення – це медсестри та санітари. Загалом уже втратили роботу зо півсотні персоналу. Ще частина йде у відпустки. З кисневими трасами у нас, на жаль, лише є 16 точок для підключення кисню. Якщо нам планували 300 ліжок відкрити і 16 точок кисневих, то це, звичайно, не відповідає ніяким стандартам, взагалі ніякій логіці надання якісної медичної допомоги. Нині на Харківщині розгорнули вже понад 3000 ліжок. І з відкриттям лікарень другої хвилі має додатися ще 600 місць. Ковід минулої доби встановив рекорд і у світі – 437 тисяч підтверджених випадків інфікування. Європейські країни повертаються до жорсткого карантину. Слідом за Ірландією суворі обмеження відсьогодні запровадили в Чехії. Там знову закривають майже все. Про умови, яких житиме країна, розпитаємо в кореспондента Радіо Свободи Сергія Стеценка. Він з нами наживо із Праги. Сергію, вітаю. Які причини повернення до суворого карантину та що пражанам нині дозволено, а що – ні? Так, вітаю, Єно. Чехія повертається до тотального карантину. І все через те, що щодня день тут фіксують рекордні показники із інфікованих коронавірусом. Якщо весняні обмеження на початку пандемії мали більш превентивний характер, то нині локдаун продиктований стрімким поширенням інфекції. І за останню добу у Чехії, я нагадаю, що вона в 4 рази менше за Україну за населенням, було зафіксовано більше 14 тисяч нових випадків коронавірусу. Тож відсьогодні закриваються всі магазини, крім продуктових та господарських. У торгівельних центрах дозволено працювати лише аптекам. Виходити ж на вулицю чехам дозволено лише за крайньої потреби. Це поїздки на роботу до магазину чи аптеки. І якщо треба
допомогти родичам. Щоправда, поки що дозволено гуляти в парках лише по двоє. Винятки є це, якщо ви гуляєте з родиною або з колегами по роботі. І ось як на локдаун реагують мешканці Праги. Це все жахливо. Вмить Прага опустіла. Чесно кажучи, не знаю, навіщо такі рішення були прийняті урядом. Я йшов до бібліотеки, а там зачинено. Мені здається, що це ненормально. Уряд надто жорстко приймає рішення. Все зачинено, люди залишилися без роботи. Я гадаю, що підприємців ця друга хвиля просто зруйнує. Все це дуже сумно. Закритися доведеться і деяким сферам послуг. Зокрема, готелі не зможуть приймати гостей, які приїхали до Чехії для відпочинку. Водночас чеський уряд обіцяє допомогти бізнесменам і компенсувати 100% зарплатні своїм працівникам. Малому бізнесу уряд так само обіцяє допомогти, виплачуючи по 500 крон на день, це приблизно 600 гривень. Ці обмеження триватимуть у Чехії щонайменше до 3 листопада. Ну і на день раніше локдаун запровадили у Ірландії. Там на півтора місяці закрили усі непродуктові крамниці, а бари і ресторани перейшли у формат роботи із собою. У Італії та Польщі так само, де стрімко розповсюджується коронавірус, вже скасували традиційні різдвяні святкування. У інших країнах Європи з коронавірусом ситуація не краще, нато у Франції та Іспанії ці дві країни нині перетнули межу у 1 мільйон хворих на коронавірус. За минулу добу в Іспанії також коронавірусний рекорд. Там зафіксували 17 тисяч нових випадків хворих на ковід. І від 15 жовтня в столиці Мадриді введений надзвичайний стан. Ну, якщо епідеміологічна ситуація тут у Чехії не буде покращуватися, то, ймовірно, за все локдаун тут так само буде продовжений. І так само ті ж різдвяні святкування тут будуть скасовані. Яно. Дякую, Сергію. З нами був Сергій Стеценко, кореспондент Радіо Свобода із Праги, яка сьогодні, як і вся Чехія, закривається на суворий карантин. Гомосексуальні пари мають право на сім'ю. Вперше в історії на захист ЛГБТ-спільноти став Папа Римський. У документальному фільмі про себе під назвою «Франческо» понтифік підтримав одностатеві громадянські союзи і назвав гомосексуалів «дітьми Божими». В Миколаєві правоохоронці затримали двох братів, які телефонували людям і розігрували стару виставу про «Мамо, я в біді, рятуй, давай гроші». Повідомляли про ДТП і, вдаючи близьких родичів, просили гроші на термінову операцію. Один із братів імітував голоси, інший їздив забирати готівку в ошуканих людей. Останньою на гачок шахраїв потрапила 82-річна бабуся. Її зателефонували серед ночі та прикинулись її дочкою. Далі запис цієї розмови. Беда случилась. Яка? Меня машина сбила, представляешь? Где? Да прямо на пешеходном переходе. Дорогу переходила, а он летел на красный свет, даже не затормозил, представляешь? Врачи сказали, нужно операцию срочно делать на ноге, а то ногу отрежут. Бабуся, не вагаючись, винесла пройдисвітам понад $2000 і навіть не поцікавилась, хто вони. Лише по тому, як утямилася, зрозуміла, її надурили і зателефонувала до поліції. Правоохоронці виявили зловмисників, які виявилися братами. У них провели обшук та затримали. Під час допиту один із чоловіків навіть перепросив у потерпілих. Приношу своє звинення всім, кому я дзвонив, пожилим людям. Я чисто сердечно розкаюсь в своїх преступленнях. Правоохоронці нині перевіряють причетність братів до інших аналогічних злочинів. За шахрайство їм загрожує зо 3 роки позбавлення волі. На Волині у 18-річного парубка видурили понад 60 тисяч гривень начебто на лікування дівчини, з якою він познайомився в інтернеті. Та написала, що захворіла на ковід і їй негайно потрібні кошти на медикаменти. Довірливий хлопець, який жодного разу в очі не бачив своєї віртуальної подруги, не вагаючись, перекидав їй на картку гроші. І лише згодом зрозумів, його ошукали. Поліцейські з'ясували, що нова інтернет-пасія – це фейковий акаунт дівчини на ім'я Сапіга Аня. Створінку створили шахраї на чолі з 25-річним ватажком, особу якого вже встановили і за фактом шахрайства порушили карну справу.
Пишне весілля справили в Чилі жабам, а привітав молодят усесвітньо відомий актор Леонардо Ді Капріо. Шлюбна церемонія була з гостями і частуваннями. Побрати тварини і розказати про це всьому світу в чилійському зоопарку вирішили, аби привернути увагу до рідкісного виду. Це лао-жаби. У всій Латинській Америці таких лишилося всього зо 60, і ті здебільшого живуть у тераріумах. Всьому виною індустріалізація. Жаби вимирають через забруднення довкілля. Нині, щоб зберегти цей вид, зусиль докладає і зірка Голлівуду Леонардо Ді Капріо. Актор навіть привітав одружених тварин у Твіттері. Весілля ті справляли в колі риб, після чого їх відокремили на шлюбну ніч до іншого акваріуму. На цьому все. Більше новин у вікнах о 17:30. До побачення.